Всім привіт! Якщо ти хочеш покращити свій рівень, наприклад, англійської або іншої мови, яку ти зараз вчиш, тоді це відео для тебе. Я не буду затримувати і одразу будемо приступати. Сьогодні я розповім цілих 6 ідей, як можна покращити свій рівень, наприклад, англійської. Тож, перше. Зараз літо, але все ж, якщо вам в школі задають перекласти якийсь текст з англійської, наприклад, на англійську, то, звісно, якщо вам нічого не зрозуміло, можна користуватися Google Translate. Я також ним іноді користуюся, але обов'язково потрібно виписувати ті слова, які вам невідомі, і вивчити їх. Наступне, друге. Спробуйте подивитися якийсь іноземний фільм мовою оригіналу. Наприклад, це фільм англійською мовою. І, звісно, на перший раз може бути взагалі нічого не зрозуміло, деякі вирази слова взагалі ви не розчуєте, ви, може, так не розчуєте, або їх взагалі не вловите. Але спочатку можна подивитися тою мовою, яка вам зрозуміла, яку ви знаєте дуже добре, наприклад, українською. Також можна подивитися із субтитрами, просто перечитати, виписати те, що вам не зрозуміло, перекласти і вивчити. Я, наприклад, кілька разів дивилася «Титанік» саме англійською мовою. Але, звісно, взагалі-то я дивилася його більше 10 разів. Зараз не про це. Я веду до того, що з першого разу, звісно, мало що зрозуміло, але якщо подивитися спочатку тою мовою, яку ви розумієте, ви вже будете розуміти хоча б про що вони там говорять, а потім мовою оригіналу. Ну, а також можна завчити ті чи інші слова, і ви будете вже знати більше якихось виразів. Я, наприклад, коли дивлюся «Титанік» українською, то я вже ніби завчила ті слова англійською, ті вираз. Я можу одночасно дивитися його українською і одночасно проговорювати собі англійською у голові. І поки ви завчите ці фрази, які вам, наприклад, сподобалися, які ви собі вивчили, то ви навіть зможете навіть не заїкатися, не затинатися і проговорювати їх. Якщо передивлятися той чи інший фільм англійською і українською, ви запам'ятаєте вже всі вирази, всі слова, що вони там говорять, і ви просто автоматично зможете їх вже пам'ятати і знати. У мене це спрацювало. Ну а тепер про популярні скорочення, які використовують носії мов. Я маю на увазі скорочення в англійській мові типу wanna, gotta, gonna, скорочення, і що ж вони означають. До речі, шукала я їх у Пінтересті, але думаю, і на інших джерелах, навіть в Гуглі їх можна буде знайти. Тож, що вони означають? Wanna – це скорочення want to – хотіти. Gotta – got to – потрібно. Gonna – going to – збираюся щось зробити, збираюся. Kinda – kind of – типу. Але це ще не всі, і ось картинка у всіх, яких я знаю. Також слова типу «How do you do?», «I don't know», «20», «Next year» та інші чітко носії не виговорюють, а вони ніби злитно їх усіх читають. Наприклад, «How do you do?», «Howdy?», «20», «20», «I don't know», «I don't know» або «I don't know». Також «do know» – це «don't know», скорочено «я не знаю». Також є next year, це next year, наступного року. Наприклад, what are you doing, what you're doing, чим ти займаєшся, і такі інші. Далі, в інстаграмі є повно різних відео з граматикою в англійській мові, сленговими словами, а також відео про American accent. Тож, що це означає? Вибачте. Тож, що це означає? Носії мов деякі слова виговорюють, ну, типу, по... І ось деякі сленгові слова. Це не hello, а hi, не yes, а yep, не no, а nope, або nah, не bye, а see ya, не stop it, а cut it out, це не repeat, а come again. Ну, і такі інші, їх багатенько, це я виписала деякі, щоб, наприклад, сказати. Коли ви вчите якісь слова, то можна їх одночасно прописувати, одночасно їх і говорити, і промовляти, щоб вимову тренувати, і одночасно їх писати рукою на папері. І у мене таких листочків, коли я вчу слова, у мене таких листочків, ось, як бачите, назбиралося просто ціла купа. І це те, що я зараз вам показую, це тільки маленька частинка.
Ось, це тільки частинка, це не всі, що я вам тільки що показала. Тобто, коли ви вчите слова і їх і проговорюєте, і прописуєте одночасно, такий більший шанс, що ви їх запам'ятаєте. На Ютубі є різні канали та відео, де розбирають відеоінтерв'ю різних знаменитостей, а також фрагменти із фільмів. Тобто, ви прослухуєте спочатку фрагменти відео на англійській, а потім вам пояснюють, що там сказали вже українською. Тобто, ви розбираєте те, що вони сказали. Це і цікаво, і корисно одночасно. Ну і це були усі порадки, які я вам хотіла розповісти. І я дуже сподіваюся, що я вам чимось допомогла, що ви взяли щось собі на замітку. А якщо у вас також є якісь поради щодо цього, то можете написати під цим відео у коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Ну і всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!